Як підготувати кваліфіковані кадри для перспективного бізнесу, міськували в Кіровограді. За круглим столом зібралися топ-менеджери провідних компаній, роботодавці і керівники вишів. Працедавці нарікають, що нині розвиток технологій на підприємствах вимагає кваліфікованих спеціалістів, а якість вищої освіти у більшості випадків не відповідає вимогам роботодавців. Проте, чого чекають сьогодні від постачальників кадрів їхні споживачі, озвучив голова організації роботодавців області Павло Штутман. Представники вузів говорили про проблеми вищої школи, дискутували протягом 2 годин. Освітяни закликали роботодавців не тільки критикувати, а й безпосередньо долучатися до підготовки кадрів. Подібні зустрічі вирішили проводити частіше. Нужно перестать обсуждать систему образования, а сделать конкретные шаги, тем более, что эти шаги полностью уже в мире известны всем. Это международные стандарты менеджмента качества, управления качеством. И там каждый шаг расписан. И сегодня мы пришли к выводу, чтобы взять эту схему и на следующем уже совещании говорить о конкретных проектах взаимодействия. Сегодня появился очень большой разрыв между теми технологиями, которые требуются рынком для поддержания и создания высокой конкуренции и теми кадрами, которые сегодня выпускаются высшими учебными заведениями. Высшие учебные заведения должны развиваться. Они должны находиться в высокой конкуренции, должны развиваться, должны кем-то подталкиваться и быть мотивированными. Ну, мы с ними встречаемся, обмениваемся мнениями.